Історичний центр Івано-Франківська поволі втрачає своє звичне обличчя. Переважна частина будівель старовинного міста – пам'ятки архітектури. Однак високий статус не вберігає споруди від дії часу і людської недбалості. Через що і через кого руйнується старий Станіслав, з'ясовували наші журналісти. У Івано-Франківську майже 600 пам'яток архітектури. Більшість місцевого значення, а 5 з національним статусом. Та ось, як сьогодні виглядає одна із них. Ці руїни – корпус колишнього Івано-Франківського пивзаводу. У місті це одна із найстаріших будівель, якій майже 300 років. За документами, реставрацію тут мали розпочати ще у 90-х. Час плине, реставрувати так і не почали. Без огляду на закон було роздано там земля, окремі споруди. Воно все зменшувалося, зменшувалося. Ці свавільні і хаотичні будівлі навколо, вони знищили культурний шар, залишки археологічні, там були каземати, підземні ходи. Навесні будівлю хотіли знести, та втрутилися місцеві активісти. Будівельні роботи припинились, але чи надовго? Кран досі тут. Ну, то, що вони ту шчикатурку, що побивали, що думали, що тут валити, прийшли, на щось там писали на них, ну, так, аж прокуратури, і вони залишили. А ось цей історичний будинок, точніше те, що від нього залишилося, розташований у самому центрі Івано-Франківська, біля міської ратуші. Вид зсередини – таке собі будівельне звалище, вцілів лише фасад. До речі, поруч колись був такий самий будинок, тепер на його місці – торговельний центр. З усієї кількості пам'яток архітектури, що у Івано-Франківську, близько 30% у такому ж занедбаному стані. А працівники відділу охорони культурної спадщини тільки розводять руками та відхрещуються від відповідальності. Кажуть, багато об'єктів, такі як розвалений пивзавод, нині у приватній власності. Та механізми впливу на власників у них обмежені. Функції дуже обмежені. І дуже законодавець, власне, так відготував це законодавство, що воно, направду, дуже беззубе. І дуже довгоходове, щоб вжити заходів. А наші забудівники, наші власники дуже в цьому плані вже стали начитаними. І вони дуже чітко цим користуються. Віддаючи ту чи іншу пам'ятку у приватні руки, з власником укладають охоронний договір. Можливості його розірвати практично немає, але найбільше, що загрожує так званому інвестору за зруйновану архітектурну цінність – це штраф. Щоправда, за останні роки нікого так і не оштрафували. Олександр Васильченко, Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.